Переносити чи не переносити – ось у чому питання. Та вочевидь, якщо вже наважилися сказати так коханій людині, не варто вмикати задню. Ті, хто встиг подати заяву до радців до 13 березня, зараз уже в статусі подружжя. Інші ж заявити про свої наміри могли виключно в електронному вигляді. Утім, вже на цьому тижні відділи радців за певних умов знову приймають охочих одружитися. Можна подати державну реєстрацію шлюбу заяву через веб-портал. Люди заходять, оформлюють заявку, і ми приймаємо такі заяви. Якщо у людей це не виходить зробити, то з 8 квітня нам дозволено приймати заяви, але повинні громадяни попередньо передзвонити в відділ і записатись, на який день, на який час вони хочуть прийти і подати заяву. Зареєструвати шлюб за новими правилами та з новими аксесуарами. В інтернеті вже з'являються фото молодят у масках, які попри все хочуть бути разом. А ось відзначити подію у великому колі родини на урочистій церемонії вже не зможуть. Діють певні правила. Зараз можна, щоб було до 10 в нас гостей, всі в перчатках, в масках захисних. Це все відбувається. Є такі у нас заяви, які люди попереносили на літній період, чекають, поки закінчиться у нас карантин. Утім, чекати готові не всі. Наталія та Олександр вже мали традиційну церемонію шлюбу. Нині ж пара знову у радці. Сьогодні вони вдруге подають заяву про одруження. У масках на вимогу часу і з гарним настроєм, як і належить такій події. Як відрізнялась перша процедура від другої? Ну, без масок, скажем так, потому что как-никак сейчас в стране такая ситуация, что нужно как-никак защищать себя, защищать семью, защищать своих детей прежде всего. Поэтому... Решили расписаться, потому что взяли дом и решили в новый дом полной семьей въехать. Отож, з дотриманням усіх вимог незвичне весілля може стати кращим спогадом про карантин. Зрештою, щасливі моменти здатні дарувати задоволення у будь-якій ситуації. Юлія Вітряк, Микола Замковий, «Цей день».